Отже, доброго дня, шановне товариство. Вітаю вас в Національній бібліотеці України імені Ярослава Мудрого. Сьогодні ми запросили вас на презентацію фотовиставки, яка має назву «Моменти життя». Саме з сьогоднішнього дня виставка починає експонуватися. Вона буде працювати по 28 лютого. Тобто я починаю із запрошення. Будь ласка, приходьте до нас. Ми знаходимося на набережній Хрещатицькій, 1. Це в районі Поштової площі. І сама виставка саме в конференц-залі на третьому поверсі. Чекаємо на вас. Варто, звичайно, спочатку сказати про організаторів виставки. Виставка створена за сприяння Національної спілки фотохудожників України, арт-об'єднання «Київ Фотосхол 2012». Працює на локації Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого. І генеральний партнер експозиції – благодійний фонд «Help Your Photo Україна». Виставка колективна. Вона світлини, тут розташовані світлини 17 авторів, українських фотохудожників з різних регіонів країни. І ви звернули увагу, що виставка, вона містить світлини, ніби світлини спогади про минуле мирне життя і наше бентежне сьогодення. А відкриття виставки ми сьогодні проведемо у форматі круглого столу. Тему заявили «Філософія художньої фотографії під час війни». До участі ми запросили авторів, організаторів виставки, фотохудожників, музикантів, мистецтвознавців і психологів. Я з задоволенням хочу відрекомендувати наших гостей. Валерій Лещинський, фотохудожник, член Національної спілки фотохудожників України, креативний директор арт-об'єднання «Київ з фотохолу 2012». Так. До нас завітала чарівна жінка Ірина Антонович. Автор-виконавець, член Національної спілки журналістів України, ведуча новин Українського радіо. Добрий день. Добрий день. Олеся Марченко, фотохудожниця, психологиня і, до речі, ще й фахівчиня з економіки. Хочу представити вам ще Артема Ляховича. Це теж фотохудожник, член Національної спілки фотохудожників України, відомий музикант, піаніст, професор Київської муніципальної академії музики імені Лігера. І ще й письменник. Вітаю. Так, ми чекали на Лену Цьому, вона засновниця благодійного фонду «Help Your Photo», але вона підійде, можливо, пізніше. Так. Отже, шановні друзі, тема нашого круглого столу – філософія художньої фотографії під час війни. Я думаю, що я як бібліотечний працівник послухаю, яку роль зараз виконує художня фотографія, її аспекти, що це таке, чи потрібна вона, її значення саме в наш тривожний час. Я хочу передати слово пану Валерію Лещинському. Будь ласка. Дякую. Добрий день, друзі. Сьогодні відкриття цієї фотовиставки «Моменти життя» в Києві. Перша експозиція була організована у Львові в історичному музеї. І влітку була показана, там мала успіх у глядачів. Тепер ми її показуємо в бібліотеці Ярослава Мудрого. Вже ви знаєте, що можна прийти,
робочі часи і дні роботи бібліотеки, подивитися її і зробити, якщо є можливість, донат, тому що основним організатором цієї, як вже сказала пані Ольга, цієї виставки є благодійний фонд. І тут на виставці є такий цей QR-код, де можна зробити донат, а ці кошти вони йдуть на допомогу дітям і переселенцям, нашим співвітчизникам, українцям, які, на жаль, переїхали, і ліки, і інша матеріальна допомога адресна буде передана цим людям. Щось не дуже так звук іде, ну нічого. Значить, я хочу сказати, що виставка розбита на такі дві серії. Це мирне життя і життя під час війни. Хочу зачитати декілька авторів. Це Євген Самученко, Зарян Лещинський, Костянтин Сова, Дмитро Бартош, Катерина Поліщук, Борис Бухман, Дмитро Семеновський, Микола Тимченко, Тетяна Гурковська, Олександр Звір, Олена Сьома, Максим Попельнюх, Олексій Конченка, Руслан Дедвин, Дмитро Сидорук, Іван Лисюк, Нелі Спіріна і я, Валерій Лещинський. Тема такого нашої розмови, круглого столу – філософія фотомистецтва, філософія художньої фотографії під час війни. Це така складна тема, тому що філософія – це не точна наука, вона не дає таких конкретних рецептів, результатів по оцінці соціальних, світових процесів, суспільних процесів. Але філософія і в творчості, в тому числі, вона допомагає показати ставлення митця до цих подій. Ми всі були шоковані, коли почалась агресія у 22-му році, якраз вже рік тому, в лютому, проти незалежної, свободної України. І перші дні, місяці це були емоційний час сприйняття дійсності дуже тяжкої і трагічної. Але згодом все ж таки ми змогли організувати спротив, боротьбу, і зараз це триває. А вже в перші місяці, в березні, от у Львові теж я був в евакуації, який фотосхол там був, і я зібрав роботи авторів, фотохудожників, фотографів зі всієї України. І ми зробили першу виставку тоді «Україна. Війна. Люди». Є в Ютубі, можна подивитись на нашій сторінці. Наша сторінка є в Фейсбуці, є в Ютубі «Київ фотосхол 2012». Заходьте, ми будемо раді, якщо ви побачите наші твори. Ну і далі я хочу передати слово Ірині Антонович і запитати її, попросити її розказати про такі процеси художнього передчуття, які у людей творчих завжди бувають весь час, всі періоди розвитку землі, розвитку суспільства. Це було і давно, це було і дуже помітно і в 20 столітті, коли були
такі глобальні військові катаклізми. Будь ласка. Так, дякую. Я, по-перше, хочу привітати фотомотців, авторів цієї виставки та й взагалі всіх українців з такою виставкою, яка відкрилась в бібліотеці. Кожен може сюди завітати, кожен може подивитися ці фотороботи. Вони справді мають таку значну художню цінність. І от коли ми дивимося на них, навіть ці роботи, що тут, в жодній із них ми не бачимо зображення бою як такого, зображення якихось там гармат, пушок. Але у всіх цих роботах ми відчуваємо ситуацію війни, обставини війни, такий внутрішній накал, напруження, переживання художника, фотохудожника, який намагається все це передати, свої відчуття у фотозображенні. Ну, хочу вам сказати, що, як правило, самі художники не завжди можуть навіть так пояснити свій твір. Вони, як ті такі барометри, світові з тонкою душевною організацією, які відчувають всі ці світові процеси, що відбувається, і вони це відображають. А вже критики можуть аналізувати. І, власне, за весь час людства були війни, і щоразу художники їх намагалися якось відобразити у своїх творах. Це і художники, передусім образотворчого мистецтва, і потім вже, як з'явилась фотографія, то це фотомитці. На жаль, як би вони це не відображали, це нічого, на жаль, людство не вчить, і війни повторюються з не меншою жорстокістю. От така факти, і тим не менше створюється багато таких сучасних творів. Ну, от бачите, наприклад, якщо війни зображали художники в своїх картинах, які були до 20-го століття, до винайдення фотографії, вони їх намагалися передати з такою фотографічною поточністю, так, зображення війн. А коли вже була винайдена фотографія, від художників це вимагало вже якихось пошуку нових засобів вираження в своїх роботах, передати цей стан свій і створити цей важливий твір, який би став для інших людей важливим. У кожного своє завдання. Хтось хоче дати людству якесь застереження, хтось хоче просто виплеснути свої почуття, щоб ті, хто лишаються після нас, пам'ятали, що це було. У кожного митця своя задача, власне. Але от цікавий такий факт, що коли вже художники побачили, я хочу торкнутися зараз світу образотворчого мистецтва, художників, відомих, видатних художників 20-го століття. І от вже відійшло класичне мистецтво в минуле з його такими конкретними, детальними описами зображення. І почався пошук нових форм вираження. Це були дуже такі інколи експериментальні способи і моменти. Їх завжди, як правило, публіка не приймала, тому що це був і епатаж, і кураж. Цьому художнику треба було мати дуже велику життєву силу і такий характер сильний, щоб показати це світу, те, що він знайшов, якісь нові форми, які, переживають свій час. І не відступати від цього. Я би хотіла, наприклад, згадати ім'я такого видатного художника, який був імпресіоністом і потім уже пройшов через сюрреалізм і вже війшов в історію світового мистецтва як кубіст, так, це Пабло Пікассо, відомий, який дожив до мудрих літ, до 80 років, і він дуже багато всього залишив. Навіть ніхто не знає точно, скільки в нього робіт, бо їх дуже багато. І от я хочу саме торкнутися тих робіт, які стосуються війни, як він зобразив війну. Цікаво, тому що сучасні творці, автори
художники чи фотохудожники, вони все одно от якось користуються певними такими засобами, і вони, як правило, беруть із минулого, тому що майбутнє ми не знаємо. А ми знаємо те, що було, і кожен просто по-своєму суб'єктивно це втілює в своєму творі. І от, наприклад, оскільки вже він пройшов певний творчий шлях, він уже освоїв техніки різні, і він і класичну техніку зображення освоїв, і освоїв техніки сюрреалізму, а сюрреалізм, ну, це вважалося таке мистецтво, що художник бачить у сні, а потім цей сон переносить, і кожен предмет – це символ, те, що зображене. І от у 37-му році… От якраз ця картина. Павло Пікассо написав твір «Герніка», знаменитий твір, який от зображає жах війни. Відомо те, що було бомбардування на той час такого мирного іспанського містечка, містечка басків, Герніки. Це бомбардували німці, фашисти, і вони, власне, тривала така історична громадянська війна в Іспанії на той час. І, власне, це нічого не вирішувало, оце бомбардування, але от треба було якось присмирити тих вольнолюбивих людей, які завжди, це був символ, таке особливе місто Герніка, де воно було символом вольнолюбства і гідності. От саме не хотіли вони коритися ці жителі цього містечка ніколи, ні під як владу. Це як Україна. Власне, так, можна і так сказати. Отже, щодо Герніки, то вона, полотно це Павло Пікассо, воно створене якраз у розпал цієї війни, воно засуджує тиранію і політичну ось таку агресію. На той час, як не дивно, хоч всі розуміли, що війна – це погано, але цей твір не зрозуміла публіка. Перш ніж твір набув світового визнання, воно вважалося невдачею художника. Але все ж таки в часи вже Другої світової війни ця картина стала символом і опору нацизму, і знаком неприйняття злочинів армії США, бо вони також бомбардували ж потім Хіросіму і Нагасакі. І от ця робота, інколи навіть її порівнюють з кривавим режимом Володимира Путіна і навіть з тією ж Бучею, бо там ми пам'ятаємо ті кадри, власне, на яких весь світ побачив загиблих багато. І це дуже жахливо у руслі цього часу. Пані Ірино, я хочу сказати, що ці документальні роботи – це дуже сильні, дуже потрібні роботи наших колег, тому що без цих репортажних фотографій неможливо зараз наш супротив, неможлива наша боротьба. Вони документують ці злочини і вони надихають на зміцнення боротьби і на подальший героїзм українців. Тому велика шана тим нашим колегам, котрі знімають в гарячих точках на фронті, і це справжня така потрібна документальна художня фотографія, репортажна. Так, це стосується репортажного фото, документального фото. Воно як історичні фотодокументи для всього світу і для того ж уже потім суду над цими сучасними, я не знаю, варварами, сучасними варварами. І вони мають теж відповісти перед людством. Але ми от зараз, я би хотіла торкнутися саме художніх таких зображень, не документальних, з такою реалістичною точністю, бо це ми віднесемо до фотодокумента. Все ж таки арт-фотомистецтво, так? А в даному разі я хотіла скористатися саме прикладом художнього твору картини, полотна, образотворчого полотна. Так от,
Пабло Пікассо, власне, ця війна в ті роки тривала 3 роки і закінчилася в 39-му році. І от на замовлення, власне, уряду Другої Іспанської Республіки він призначив тоді Пабло Пікассо директором музею Прадо в Іспанії. І от, власне, вони його, ну, був такий попит створити таку картину. Він спочатку відмовився. Але потім він все ж таки, коли дізнався про ці факти бомбардування, він мав відповісти на цей факт. Але він не дає реалістичного зображення, він використовує всі предмети із кубізму. І це посилює зображення, це доводить до максимального ось такого накалу цю картину. Ми тут бачимо дуже багато прийомів, от, а саме кубістів і імпресіоністів. Тут ми бачимо знаки і символи. Ну, в цій картині, якщо ви її бачите, якщо, ну, ви можете потім... Можна в інтернеті її побачити. Так, буквально. Тут, ну, хочу в кількох словах сказати, що він зобразив, ви бачите, що тут група із ліва, із права, і от там зліва там зображення такого бика, який був символом, ну, тут він виступає символом агресії. І це йде як застереження людям, що, ну, не можна проявляти таку агресивність проти собі подібних. Далі ми бачимо жінку, яка звертається в такому відчаї до небес і тримає в руках загиблу дитину. Далі ми бачимо ще ось такого чоловіка, і це зображення, бачите, воно нереалістичне, але ми розуміємо весь той розпач, весь той величезний динамізм. Все це створюється завдяки оцим прийомам трикутника, тому що от Пабло Пікассо вважав, що саме трикутник є таким найбільш дієвою фігурою в зображенні динамізму і певної такої експресії. Ну і от завдяки поєднанню цих трикутників, завдяки цій діагоналі, і ми бачимо частини фігур людей, жінка звертається до цього такого сонячного ока, ніби намагається запитати, що це відбувається. Ну і ось така тут музика також є. Якщо б ми намагалися послухати цю музику, то вона би була б музикою з какофонією, з какофонічним звучанням. Ну, власне, от художники і Пабло Пікассо, от вони використовують такі новітні прийоми, можливо, вони не зрозумілі сучасникам, для відображення війни. Спочатку, коли вона була виставлена, її не зрозуміли, а там були різні художники, і, зокрема, там був режисер Бунюель, він також не сприйняв цей твір, а твір був величезний, це масштабна робота, завширшки 8 метрів, завишки 3,5 метри, ви можете уявити, яке це величезне полотно. От. І лише потім, через кілька років, коли вже цю виставку зробили в Америці, і це була така, не можна сказати, підсумкова виставка робіт Пабло Пікассо, вона стояла в центрі. І от коли вже американці подивилися іншим таким новим поглядом на цей твір, він, ну, от мав фурор, справжній фурор. Це сприйняття було, коли вже почалась Друга світова війна в 39-му році. Так, на початку Другої світової. І її вже стали виставляти і в Чикаго, і в Новому Орлеані, і в Сан-Франциско. Ну і, власне, тоді Герніка почала свій такий тріумфальний хід, і вона досі така відома і популярна. Але, ну, це той твір, що відображає війну, і він, бачите, такий в чорно-білій тональності і в такому геометризмі яскравому. Якщо б ми порівняли якраз таки із творами сучасних фотохудожників, навіть присутніх тут, ми також можемо помітити в деяких з них такі геометричні форми. От, наприклад, ось цей якийсь фрагмент будівлі, так, такої напівзруйнованої. Ми бачимо, що в ній дуже так різко окреслений трикутник. Потім там частина неба, так, вона видніється. Ми не бачимо, ми не знаємо,
в чому тут ситуація, але от завдяки цьому якомусь такому геометризму, поєднанню кольорів, ми розуміємо, наскільки це ну, зараз така тривожна ситуація, і, власне, навіщо нам потрібно мистецтво? Щоб розібратися в собі, в своїх суперечностях. І ми маємо повністю відректись від себе і війти в цей твір, щоб зрозуміти, що насправді відбувається і як треба щось змінити, власне. Так, і хочу торкнутися ще одного твору. Можна трошки пізніше? Так, добре. Да. Значить, далі з дозволу пані Ольги, я запитаю у психологині пані Олесі Марченко. Скажіть, будь ласка, от що все-таки для людини цінніше? Це реалістична правда в фотозображенні? Чи все ж таки образи художні, які вже подаються через позицію, через філософію самого фотографа, митця, самого художника? Скажіть, будь ласка. Доброго дня, шановне панство, шановні колеги з фотографічного цеху, з мої колеги з поля психології. Я дуже щаслива брати участь в цьому заході і дякую за запрошення. З точки зору психології я не буду казати загальні речі. Нема загалу такого. Є тенденції, які виглядають як загальні, але ми будемо тут розглядати тих людей, хто з камерою, і тих людей, хто дивляться на ці знімки. Це різні процеси. Для людей з камерою це може бути саме та творчість, яка виводить їх з стану ступору, стану тривоги, стану страху. Це перша діяльність. І коли ми в стані такої невизначеності, фрустрації і перманентної тривоги, ця діяльність терапевтична. От я була на минулому заході, виставка «Схід-Захід», що була приурочена до Дня Злуки. І я побачила, як люди, які представляли свої твори, свої фотографії, вони, знаєте, такі заражали вітальністю своєю. І себе, і оточуючих. І чим заражали? Вітальністю, життям. Вітальність. Жагою до життя. Да. Не зважаючи на те, що є тривоги повітряні, що є відключене світло, що є загиблі. Так, то фотохудожники давали таке сприйняття. Вони через свої світлини, по-перше, опрацьовували свої страхи і свої якісь вони одні з перших це робили і передавали це глядачам вже. Так. О. Є частина людей, яка буде сприймати реальність та, яка є. І вона їх не може розвалити, ну, скажімо, таким чином. Тобто вони будуть сприймати, як це дійсно, те, що відбувається, і не поринати в щось таке важке для себе. Але ж картину, так? Але і люди, які можуть сприймати інакше. Вони можуть настільки відчути біль знову від пережитого, чи навіть уявленого. Тому моя така буде, знаєте, думка про те, що коли ми розміщуємо десь на загал дуже реалістичні фотографії, ми повинні дбати про людей, які можуть сприймати це болісно. Тут, на цій виставці, я бачу дуже багато символічних фотографій. Так, так, так. І це, знаєте, це, ну,
Це осознана була позиція при відбору. Воно змушує думати. Воно змушує переживати, от хоча б взяти фотографії там, де наші визначні пам'ятники обкладені мішками з піском, знаєте, про захист. Коли рука в руці і позаду є автомат, це про час, який є, в яких все одно є стосунки між людьми на фоні, на тлі війни. То це елементи концептуального мистецтва. Концептуальне мистецтво працює з часом, концептуальне мистецтво працює з локацією. Але є такі більш наближені фотографії до реальних подій, навіть такі документальні. І ми всі ці їх бачимо, наприклад, це знімки, які транслюються з останнього удару по Дніпру, де був розбитий. Так, це на тій виставці «Схід-Захід». Так, там є така. Так. І, скажімо так, та дівчина, яка є героїнею тих фотографій, ну, так сталося, що вона просто посередковано дотична до одного члена з моєї сім'ї. І я знаю, як він болісно кожного разу переживається. Хоча це не рідні стосунки і не близькі відносини. Але ж є сусіди, є рідня, є ще близькі друзі. Як вони це все переживають, коли кожного дня на телебаченні транслюються всі ці кадри. Кадри з трощі гелікоптеру в Броварах. Ці, ну скажімо, там більш відео, да, але все одно є. Ну це візії, а візії вони ну, споріднені телебачення і фотографії. Так, але фотографія. Є фотографії, але все одно це певна травма, певний біль для частини людей. І отут така, знаєте, дилема стоїть вибору, що ми транслюємо. Чи вартує одне життя наших співвітчизників, які дуже сильно переживають, щоб це було кожного дня. Я не проти, ну от як я, як фахово, щоб це було інформативно, але далі інформація йшла вже без підтверджень цими кадрами. Ми всі знаємо, от я просто зараз скажу, рука з червоним манікюром. Так, це Буча? Так. Це Буча. Що відчувають сусіди, близькі, родичі, діти? Ми всі, напевно, бачили фотографії відомого українського воєнного фотокореспондента Єфрема Лукацького. Так. З різних частин світу, де він був присутнім як воєнкор від України. Чи ми переживали такі самі емоції, глядячи на ті фото, на ті світлини, як переживаємо, бачачи те, що зараз відбувається? Я думаю, що це різні речі. Ми всі знаємо, ну, скажімо, спілка фотографів, відомий такий кадр, як «Страта в Сайгоні». Так, є такий кадр, так. І ця світлина має різну конотацію, різні думки, скільки років вже пройшло. Я дуже пам'ятаю ваші слова, Валерій, з минулого заходу, коли ви представляли фотороботи, про деякі роботи ви казали. Це світлина знята 5 років тому, це 10, це там ще. Але зараз вона стала доречна, ну скажімо, стала та, яка потрібна. Так от в мене є думка, що дещо, що люди знімають, і вони, це потрібно знімати, фотографувати, фіксувати для нащадків. А от для європейської, тобто ну, зарубіжної аудиторії, то такі фотографії, я
схвально буду відносити до того, якщо вони будуть розуміти, що там не буде такої ретравматизації. Але це буде правда про війну в Україні. Тобто щось є для нашого глядача зараз, а щось є зараз для глядача з інших країн. Ну, можливо, це не так і точно розділяється. Так. От я, наприклад, з 4 березня 22-го року я була в Польщі, я була здивована тою картинкою в медіа. Поляки дуже широко освітлювали всі події. Їхні фотожурналісти були присутні в самих гарячих точках – Харків, Буча. І те, що показували, вражало нас найбільше, і ми просто були приголомшені. А на наших екранах всього цього ще не було. Інформація йшла, але вона була мов ленева. Це от так ми і радимось, тому що і документ, і художня візія, вони, мабуть, равноцінні в якоїсь ступені і мають право на життя і те, і те. Але я зрозумів вашу думку, що все ж таки документальна фотографія, мабуть, все ж таки не може безкінечно входити в свідомість глядачів. Психологічно є якийсь такий рубеж, де це може вже не сприйматися. Ми звикаємо до смерті, і це дуже погано. Все ж таки. Це, знаєте, як лікарське не нашкодь. Так і тут. Я знаю, що був круглий стіл з приводу того, знімати чи фільм про те, що відбувалося в Бучі, в Ірпіні. І мої колеги однозначно казали, ні. Знімайте. Але його знімуть. Я знаю. Да. Далі будемо дивитися, що буде з суспільством. Да. Як буде сприйнято і ким. Бо я ж кажу, що психологія має певні загальні тенденції, але кожна людина унікальна. Зі своїм бекграундом, зі своїм типом нервової системи. І як сприймається і як потім людина з цим живе. От. Добре. Я дякую за таку дуже доцільну розмову про психологічне сприйняття. І якщо дозволите, передам слово Артему Ляховичу і попрошу розказати колегу про свої проекти такого фентезійного напрямку. Що ти можеш сказати, друже, про те, що тебе дало тобі наснагу працювати над цим проектом, наприклад, «Сни з України»? Яка виставка цього проєкту була в бібліотеці Ярослава Мудрого, є в Ютубі фільм, фотофільм. Будь ласка, поділись своїми думками. Вітаю, шановні колеги. Як тут мене чути? Начебто нормально. Я хочу почати з того факту, це треба сказати, усвідомити, що, мабуть, не було ще таких часів, коли українське фотомистецтво було настільки знаним у світі. Війна – це жахливо, це трагедія, але саме українські фотожурналісти зараз у топі всіх новинних трендів і по зображеннях, і по заголовках новин, і навіть по прізвищах. Тобто війна, не хочеться так казати, але побічний ефект війни проявився в тому, що вона підняла планку нашого професійного рівня. Так. І
вже хочеш, не хочеш, а треба відповідати тому, що знають у світі. Але у світі знають перш за все документальну фотографію. І я хочу погодитись із попереднім оратором, як кажуть, в тому, що документальна фотографія спрямована перш за все на історію, тобто на майбутнє. Вона потрібна для того, щоб інформація зберіглася, якщо це злочини, щоб були свідчення для подальшого розслідування. І при цьому документальна фотографія не розрахована справді на всіх нас. Тобто ми, українці, не є аудиторією цієї фотографії з поля бою, з Бучі, з Дніпра. Її аудиторією є, ну, мабуть, в першу чергу ті, хто нам зараз допомагає, щоб допомагали ще більше, щоб краще зрозуміли і ще більше допомагали. Але фотографія – це не лише документ. Власне, з винаходом фотошопу фотографія взагалі перестала бути документом, бо змонтувати можна все, що завгодно. І питання лише в часі та в доцільності. Тобто це 100% гарантії немає. І коли це якраз може використовувати і ворог теж. Він це робить. Я постійно, коли стикаюся з закидами наших ворогів, вони кажуть, це все фотошоп. Це стандартна відповідь. Цього все не було. Це все монтаж. І коли, ну це вже відео, але коли були, пішли ці перші ролики з Бучі, коли машина їде і трупи лежать, мені писали, що а ось дивись, он там труп ворушить ногою. Це все актори, що лежать. Мені навіть прислали цей ролик. Я жодного разу не професіонал з аналізу відео, але я в відеоредакторів зробив розкадровку і побачив, що там, де оцей труп начебто ворушить ногою, це просто світовий блік пішов на лінзу, десь в районі цієї ноги. Але цього ворогу здалося замало, і він каже, а ось там, на такому та іншому кадрі, труп просто встав і пішов. Я туди відмотав, там просто нічого такого не було. Тобто можна вигадати все, що захочеш. Зрозуміло. І тому мені здається, що саме в такій ситуації особливого значення набуває не лише документальна фотографія, а фотографія більш умовних символіко-алегоричних жанрів, постановна фотографія. В документальній фотографії ми фіксуємо мить життя, а в постановній фотографії ми цю мить створюємо. Тобто фотограф є водночас і фотографом, і деміургом, режисером буття, яке він знімає. І ось якраз мій цикл «Сни з України», він виник як спроба, цілеспрямована спроба відтворити воєнне сьогодення у таких образах, які б не злилися з загальним візуальним потоком, з мейнстримом. Я взяв з виставки роздруківки, ось можу продемонструвати, це афіша проєкту. Ми його задумали з фотомоделлю Вікторії Денисової, з якою я вже давно співпрацюю. І ще до зйомок ми досить детально обговорили, я буду розповідати і показувати. Так буде скоріше. Ми детально обговорили, в якому напрямку це може бути. Там спочатку були ідеї фотографуватись на тлі руїн, зруйнованої техніки,
вороже і так далі. Але ми зрозуміли, що це буде вже повтор того, що було. І я запропонував зробити ось такі умовні композиції, кожна з якимось психологічним, філософським підтекстом. І потім я вже давав їм назви цим композиціям. Ну, звісно, не було такого, що я маю намір, скажімо, зняти композицію «Біль» і знімаю. Ні, це вже те, що знято, воно викликає певні асоціації, і з них вже назва виростає. Намір був показати контраст між мирним та воєнним життям. І, як бачите, всі світлини об'єднані однією героїнею, власне, одна модель. Це, звісно, уособлення України, це жіночий образ. А з давніх давен Україна уособлюється в мистецтві саме в жіночому образі, і в поезіях, і в піснях, і в живописі. І тут ми продовжуємо давню ще романтичну традицію. Ось тут, наприклад, ну, більшість світлин зроблені з використанням фотомонтажу. І я залучив туди і фототехніки військової. Ось тут, зокрема, ось у цьому куті летять ракети. Так. Тут видно, воно схоже трошки на фейерверк, але це зловісний фейерверк. Ну і крім цього проєкту, в мене є кілька інших проєктів, які з війною не пов'язані, але не зважаючи на те, що йдуть бойові дії, і все суспільство перебуває в постійному стресі, попит на казку, на фантазійні жанри, на те, що вносить позитив якийсь у життя, попит підвищується. Можна було б сказати, яка казка, так що під час війни, чи не доказано. І кажуть. Я навіть на початку війни, я веду блог у себе в Фейсбуці, я спитався у підписників, чи буде доречним, якщо я розміщатиму світлини, які зовсім не пов'язані з війною. Ну і десь 99% відповідей було так, і люди були вдячні за те, що я трошки розмаїття вношу в цю одноманітну палітру військових новин, але були голоси проти. Так, зрозуміло, зрозуміло, Артем. Твої роботи можна подивитись у Фейсбуці. І у Фейсбуці, так. І на Ютубі. А скажіть, пані Ольга, наскільки інтерес глядачів до таких виставок, от ви як організатор, і це не перше, і я знаю, план є у таких виставок далі. Що от так от вам дає рішення? Ви приймаєте рішення проводити такі виставки? Дякую. Ну, ви знаєте, ви щось так легко говорите про війну, що подавати, не подавати. Вже в нас трошечки документальна фотографія змішалась з художньою фотографією. Так, але все-таки, ви розумієте, основне завдання фотографії, фотографа під час війни – це фотографія повинна виконувати документальну функцію, як архівний доказ. Так, війна – це страшне, це біль, це смерть, це кров, це негатив. Тут нічого немає позитивного, хіба що рейтинг фотохудожників виріс, не знаю. Але ви знаєте,
фотографія, вона ще виконує її інші функції. До речі, у нас є гарний відеоряд про фотовиставку Артема Ляховича «Сніг України». Чим відеоряд? Це продукт бібліотеки, саме відеоряд. Тому що там використані роботи Артема Ляховича, і коли презентувалася виставка, Артем Володимирович продемонстрував нам музику, свою музику. Так, він відіграв 24 постлюдії із військового щоденника. І оце саме відео, який я би хотіла, щоб його запустили і показали, це як синтез мистецтв під час війни, художньої фотографії, постановочної, де є елементи театру, це фотографія. І плюс, але є і плюс документальні, ще, документальні епізоди всіх цих ну, світлин. Ну, я відійшла трошки від документальних. І плюс ще відео супроводжує музика Артема Ляховича. Тобто, получився такий гарний синтез на сьогоднішній день, під час війни. А взагалі-то, треба сказати про те, що фотографія, крім функції документальні, вона ще виконує добряче інформаційну функцію. Саме через фото ми інформуємо, наприклад, європейську спільноту, світову спільноту про те, що дійсно у нас відбувається. Ви знаєте, мені на початку війни ми, ну, як багато із наших українців, ми були за кордоном. І коли ми були в Нюрнберзі, Нюрнберг, відоме місто, да, ми просто проходили по місту і повертаємо за ріг собор, який пройти мимо його неможливо. І під цим собором з другої сторони ми виходимо, дивимося наша виставка. Ви знаєте, і так, там на тій виставці були всі кадри, які хочеш, і ті, що ну, не зовсім гарні, але це саме інформаційна функція фотографії, яку виконує за кордоном. Тобто люди можуть дивитись телевізор, що там їм розказують, але вони, ось, фотодокументалістика, вони побачили, що це саме таке. І, звичайно, ще у сучасної фотографії під час війни є така чудова, вона виконує таку чудову функцію, як волонтерська. Так. От сьогодні немає, да, Олена Сьома так до нас і не підійшла, але саме благодійні фонди, вони збирають і збирають кошти на підтримку військових. Дітей. Да, для дітей, для поста, для тих, хто переїхав. Так, так, для внутрішніх переселенців. І, звичайно, дипломатична ще така є функція у сучасної художньої фотографії. Саме через, як вам сказати, через культурні заходи, не тільки через, де фотовиставка є складовим елементом. Наприклад, презентації, зустрічі, виступи якісь. І ці презентації, виступи, зустрічі супроводжує, наприклад, от така от. От. Це дуже важлива така роль візуального мистецтва. І я хочу запитати, якщо дозволите, запитати у пані Ірини. От на каналі «Культура», хоч це і радіо, але я знаю, зараз там ідуть і трансляції. Чи є якісь там, чи використовуються ці візії, які роблять фотографи в вашій творчості, вашій роботі на телебаченні і на радіо? Ну, на радіо просто як розповідь про те, що так, я відбувається. Так. На телебаченні я знаю, що Суспільне постійно розповідає про такі мистецькі акції. От я би хотіла теж як відгук на те, що вже прозвучало попередніх спікерів, про те, що от тоді зображали Бучу, ви торкалися. Звичайно, зображення Бучі в Україні і за кордоном воно сприймається по-іншому, абсолютно. В контексті нашому ми це все відчуваємо, нам це все болить, у нас ще така зияюча рана, як то кажуть. Да? А за кордоном вони ну, настільки
як би мовити, були шоковані цим, що це було схоже на якийсь жахливий сон. Ніхто не міг повірити, що це насправді було. І от ці фотографії Бучі, вони мали ефект такої бомби розірваної. Я на той час перебувала в евакуації, наприклад, в Австрії. І там така потужна діаспора була українська. Вони одразу влаштували такий величезний марш протесту. На щастя, на місцева влада пішла на зустріч і звільнила повністю це кільце, вулицю Рінгстрасе. І всі українці зібралися і скандували там, і про Бучу ці такі гасла великі, і про те, що я вже точно не пам'ятаю зміст цих гасел, але що війна – це погано. І всі люди зупинялися і дивилися на нас, їм це було дивно. Вони й досі, ну і тоді не вірили, що у нас війна. Насправді, там гламурна публіка, всі гуляють в модному одязі, а ми йдемо такі обшарпані, нам навіть не було. Ну, на них дивно дивитися, як вони можуть нас так не розуміти, як це можна не відчувати. Що поряд, ось Європа, поряд ми, і в нас відбувається цей весь жах війни. І ось саме ті фотографії Бучі стали таким резонансом для Європи, бо почали проводитися такі акції, наприклад, уявіть, Відень, так, центр Відня, там оцей знаменитий собор Святого Стефана, так, величний. І от на цій площі збираються українці, таку акцію влаштовують. І от, ну, тоді по всій Європі, і в Польщі це робили такі акції, в Україні. І от виходять просто люди в центр цієї площі і отак просто падають і лежать на цій землі, на асфальті цьому холодному, тоді ще це був холод. І це був настільки сильний прояв мистецтва, ніби ця фотографія перенеслася сюди, в цей простір. Mm-hmm. І це була величезна сила впливу на ту ж Європу. І, в принципі, це мало свою задачу якось вплинути на те, щоб нам стали допомагати. І відчули весь наш біль, і відчули, наскільки це небезпека для всього світу, передусім для Європи, бо вони будуть другими. От, і якраз про ту фотографію, де з цим навіть лаком, як ви кажете, от якраз та саме та фотографія, от я вважаю, що вона не просто документальна, а вона в такій в найвищому ступені навіть мистецької її можна назвати. Для нас це зараз боляче, а от для тих, хто будуть потім після нас, через 50 років, це буде якраз таке свідчення того, що було. І ну, от я вважаю, що цей такий крупний план цієї руки, він величезне значення мав. Подивимось ще на ту фотографію. Ми теж бачимо дві руки. Так? Вони, ми нічого більше не бачимо і не знаємо, але от саме ці крупні руки, що там це, автомат. Це світлина авторська. Це чи дівчина, так, там з ним. Це нашого колеги Бориса. Ну, тобто, Бухмана. Ми згадуємо те, що привіт. Це перша рука воїна і рука дівчини чи дитини. От я зараз, ні, дівчина. Жінка, тобто жінки, це кохання, да, і війна, і там є зброя, але величезний позитив в тому всьому контексті війни, як ви кажете. Тобто кожен художник, він, до речі, по-своєму це зображає. І якщо це просто фотокопіювання, документалізм, це не буде мати особливого значення цей мистецький твір. А кожен художник пропускає це через себе суб'єктивно і подає зі свого зору, з точки зору. І от, наприклад, якщо брати в світовому контексті світового мистецтва, яке намагалося якось зобразити війну, але не засобами такими реалістичними, а знаковими, символічними, згадавши того ж Пабло Пікассо. В нього є така знаменита картина, з якою я вперше побачилась, до речі, також у Відні. І це був такий величезний відгук моїй душі, тому що в цей час на Україні була війна, а тут я у Відні, де тихо, спокійно, немає тривог і не прилітає ударів ніяких. Але тим не менше, от висить картина про війну, ніби така тиха, спокійна. Але що ми в ній бачимо? Це картина зображена, ну, створена в 1942 році під час Другої світової. В той час от Пабло Пікассо, будучи такою сильною особистістю, він не поїхав з Франції, він на той час перебував уже у Франції, там, де була мекка художників. Його запрошували в Америку викоюватись. Він залишився. І от він казав, я не хочу наражати себе на небезпеку, але я і не хочу коритися,
окупації, ну, в нього навіть є така цитата: «Я не шукаю небезпеки, але я не хочу поступатися насильству. Я тут є і я тут залишуся». І от він сказав, що я сам, якщо захочу, то я сам поїду, а я буду з цією країною. І от він розмірковував про ту критичну ситуацію і жах війни в таких простих предметах, як ось така червона рукоятка меча. Так? Як називається ця картина? Ця картина називається просто «Натюрморт з гітарою». Але от вона це про війну. Про війну. І от такі засоби художника, як він передає війну через свої відчуття, будучи в окупації, будучи в небезпеці, коли там його вже щодня могли арештувати, ну, власне, що могло з ним бути, але от він там був і, бачите, червона рукоятка цієї рапіри. Далі таке примарне відображення в дзеркалі, якесь таке тривожне. Постійна небезпека цих днів відчувається в цьому натюрморті, але разом з тим, от ми зараз з вами живемо в епоху війни, але у нас тут немає бойових дій. Ну і там у нього всі предмети мирного життя – це тарілочка з оливками, фужер, сигари, гітари. І це от якимось таким дивним чином переплетено в нашому житті. Але ну, це така реалія, такі реалії буття нашого сучасного. Ну і, власне, от це щодо засобів, як художники передають війну. І кожен по-своєму, і якщо от я і кажу, що говорити про високе мистецтво, то кожен художник пропускає через якісь свої знаки і символи те, що він відчуває. І тоді мистецтво набуває особливої цінності. Так, дякую, пані Ірина. Можна трошечки? Будь ласка, хто скаже? Можна маленьку ремарку? Я хочу виступити тут в захист людей, які проживають в Європі. Нам здається, що перші дні вони всі ну, не розуміли нас. Але я просто поясню цей момент для багатьох, ну просто не знаний. Ми живемо і весь час користуємось певними психологічними захистами. Захистами? А їх дуже багато. Я не буду читати лекцію, але хто захоче, може просто набрати психологічні захисти, і ви в інтернеті прочитаєте. Але і у вас є сторінка в інтернеті, так. Да, можна питання вам задавати так, у Фейсбуці. Так. Так. І от той момент, коли вони казали, як таке може бути, це психологічний захист заперечення. Пригадайте себе, коли ви дізнаєтесь дуже погану новину про близьку людину. Перше, що ми кажемо, Боже, ні, цього не може бути, цього не може бути. Так, наша психіка спрацьовує для того, щоб ми хоч трохи мали час на оговтання. Це дуже примітивно розповідаю. Є прям біологічні основи цього захистів, і вони формуються протягом нашого періоду зростання. Тому вони не те, що не розуміли чи не хотіли нас розуміти, а вони стикнулися з тим жахом того мирного життя, в якому вони перебували. Це в нас війна з 14-го року, а якщо так подивитись, там і 1600 якогось там. А для них це моторошне, розумієте? В людях, які вони бачили людьми, побачити звіряче. Це моторошне, це навіть не той ужас. А саме таке, де вони не справляються психологічно, їм треба час на це. Так само було в польській сім'ї, коли ми приїхали, і вони кажуть, такого бути не може. І це не знецінення нашого болю, а це поки їх перелаштування психічне. Так, ми швидше це пройшли, у нас теж таке було, але ми пройшли за дні і тижні, на одних довше. Пані Ольга, що хотіли сказати? Ви задавали питання, чи про наші плани, можливо, так, вони трошечки більш оптимістичні. Так. Ви розумієте, так, вони будуть трошечки в подальшому більш оптимістичні, більш... Я не можу сказати, що ми не відійдемо від теми війни.
розумієте, поки вона є. Лютий, березень, тим більше прогнозують не зовсім те, що нам хочеться. Але свою діяльність, соціокультурну діяльність ми будемо продовжувати. І хочу просто забігти наперед і повідомити про те, що у нас теж будуть, поки що до живопису ми не переходимо, а будуть фотовиставки. І на березень місяць, він такий вже перший місяць весни, жіночий такий, лагідний трошечки, і виставки у нас будуть більш жіночі, але я думаю, що там по змісту вони теж будуть дуже щемливі. Наприклад, першу половину березня ми плануємо виставку «Війна очима жінки». Це теж доволі така тема плаксива. І потім ще за нею ми спланували ще одну фотовиставку, називається «За твоїм плечем». Так. Розумієте? Тобто наша соціокультурна діяльність продовжується, і всі ми разом з вами продовжуємо працювати на нашому культурному фронті. На нашу перемогу. Так. Значить, цю інформацію можна отримати на сайті Національної бібліотеки імені Ярослава Мудрого, так? От, і в Фейсбуці на сторінці. Значить, друзі, час впливає, І ще я хочу сказати, так, у нас на Телеграм і в нас в Фейсбуці є своя сторіночка «Культурно-мистецькі заходи і події». Там все, що планується, що було, там ви побачите, що в нас, не дивлячись ні на що, але дивимось ми на все і все це переживаємо, діяльність ми не перериваємо. І там є інформація, в який час прийти, так, телефон є контактний. Так, друзі, будь ласка, заходьте, дивіться, приходьте, і ми будемо дуже раді, якщо наша творчість, ну, буде допомагати у боротьбі всіх нас, українців, за незалежність, за свободу. Я хочу наостанок сказати, вже зараз наш круглий стіл буде завершатися, сказати, що ви всі знаєте, ви всі бачили світлини бійця, пресофіцера полку Азов Дмитра Козацького, Київ фотосхол і спілка фотохудожників України одні з перших в травні місяці зробили цю виставку Дмитра Козацького в будинку кіно в Києві. І там є різні світлини. Є світлини, ви знаєте, трагічні, драматичні, але і на афішу, і найбільш все ж таки запам'яталась це світлина, коли боєць, побратим, це сам Дмитро Козацький. Ця світлина у нас експонувалась. Стоїть у промені світла. І це документальна і художня фотографія високого рівня. Тому ми не можемо сказати, що головніше, але ми можемо точно сказати, що ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!